Поступово місто змінює обличчя, зникають старі кіоски та ларки. Так, членами виконкому були проголосовані рішення про демонтаж двох тимчасових споруд по вулиці Турчанінова та Гайок, які не мали відповідних документів. Біля церкви, ну це вже так історично зложилося, що за певні часи були надані дозвола на розміщення тимчасових споруд. Ну тоді ще павільйонів, кіосків, тоді так законодавство трактувало по всій нашій Білій церкві. Але є добропорядні підприємці, які оновлювали зовнішній вигляд, оновлювали паспорти прив'язки, отримували земельні ділянки щодо користування даними тимчасовими спорудами. Були такі тимчасові споруди, які у зв'язку з інвентаризацією, коли ми проводили обстеження міста, коли проводили обстеження даних тимчасових споруд, не мали жодних паспортів, прив'язки, але вони були давно закінчені, були поставлені з порушеннями, не мали земельних ділянок, такі тимчасові споруди комісійно обстежувались, робились відповідні акти і подавались на демонтаж. Більше тисячі їх в свій час поставили, ну і наразі ми потрошку йдемо до того, що ми червоні лінії, що ми місто чистимо від даних споруд, від тих, які вже давно застарілі, які не мають власників, які інколи здійснювали неналежну підприємницьку діяльність, наприклад, графа, з великими зусиллями і депутатів, і активістів, і управління було, тимчасова споруда знесена. Так не може бути. Тому ви бачите на прикладах виконавчого комітету, що виносите кожен практично виконавчий комітет демонтажі таких споруд, які стоять з порушеннями, стоять на комунікаціях, ну, яких не мають відповідних дозвільних документів. Розроблені паспортизація вулиць, де чітко зазначене, як місто розвивається, як вулиця розвивається, як дорожня інфраструктура розвивається, де можна ставити рекламний засіб, де можна ставити тимчасову споруду, а де не можна це робити. В принципі, йдемо таким напрямком, ну, приводимо місто до ладу, щоб воно було комфортним, було цікавим і сприятливим для наших громадян.